друзі. Дорогі українські народи. Дорогі співвітчизники. Дорогі українці. Дорогі українці. Нам сьогодні доводиться важко. Це був непростий рік. А можливо і найскладніший. Був найважчим за останні 7 десятиліть. Та інші дуже незрозумілі терміни. Однак ми вистояли. Ми витримали. Важкі випробування зміцнили нас. Ми з вами дуже різні. Україна стала авторитетною і шанованою у світі державою. Ми будували стадіони і дороги. Ми достойно склали іспит на державну зрілість. Ми зміцнили нашу обороноздатність. Хто я?